привезли вам буржуйку, поставим ее. Спасибо, дай Бог вам здоровья. Вы понимаете, как бы если не это буржуйка, я бы, наверное, забой взгинул бы. Хіба це жизнь? Як можна назвати її жизнью? Світу нема, води нема, того нема. Це виживання. Це не життя, а виживання. Я тут, отут я одна, туди далі живуть. Так ото як ото случилося, газ рвонув ще газ. Ото як зривна вовна була, у мене вікна винесло, воно вікно напроти вікна, зривною вовною винесло всі вікна, 5 вікон. Воно отак вікно напроти, і отак, і зривною, і дверки вивалило, печку розвалило. Ну я сама складу, я все можу робити. Дуже вона мені поможе. Отак, поки я там зробляю печку, вона мені дуже поможе. Я дуже вдячна за таку доброту, за таке внимання у мене. Я подзвонила до нього через півчаса вода. І до сих пор пожарники возять мені.